Одеський обласний лабораторний центр МОЗ України оприлюднив нові дані станом на 1 травня. За минулу добу COVID-19 виявили у 19 мешканців регіону. 8 випадків зафіксували в Одесі, з них двоє медпрацівників. Вони лікуються амбулаторно. Також діагноз підтвердили у 5 жителів села Старокозаче Білгород-Дністровського району. Двоє людей захворіли у Балті та по одному у Біляївці, Нерубайському, селищі Великодолинське Овідьопольського району та в селі Слобідка Кодимського району. Загалом в області коронавірусну інфекцію виявили у 296 людей, 74 з них – одесити. На стаціонарі в міській інфекційній лікарні перебувають 25 пацієнтів з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19. Пацієнтів, які потребують підімкнення до ШВЛ, у медзакладах наразі немає. За минулу добу до інфекційної лікарні надійшли 12 осіб з підозрою на коронавірусну інфекцію.